Нарешті свято настало і в Південно-Західному районі. Неподалік школи номер 27 кипить робота. Тут комунальники готують подарунок для місцевої малечі. Донедавна їй доводилося гратися серед руїн. У нас був колись майданчик. Ми от в цих домах живемо. 24 роки назад їх отримали, а потім його розорили, поламали все. І довгий час нічого не було. Тепер від колишнього майданчика «Каска» лишилися лише купи каміння. Натомість поруч виростає новий, між іншим, місцевого виробництва. Облаштовувати його комунальникам допомагають фахівці-добровольці. Вони стверджують, працюють тут безкоштовно. Для початку ми просто шпаклюємо, робимо, щоб все це вирівняти, а потім структурною краскою це все закрасимо, зробимо дуже чудовий вид. Поруч із ігровим майданчиком встановлять і сучасний спортивний, а ще відновлять покриття. Тут буде освітлення. Роботи планується завершити до наступної п'ятниці. Малеча п'ятниці вирішила не чекати і вже випробовує нові атракціони. Мені подобається все. Не приховують радості і дорослі. Дуже задоволені, тому що дітям справді немає де гуляти. Во-первых, я рада, во-вторых, у нас в під'їзді діток дуже багато. На кожному етажі буквально по троє, по четверо діток, і всі не то, що раді, це взагалі супер. На додачу до нового дитячого майданчика жителі району отримають і реконструйовану алею Путейка. Тут буде і освітлення, і нове асфальтне покриття. Окрім того, комунальники облаштують клумби та встановлять лавочки. Зробити усе це обіцяють до 28 серпня. Для втілення обох проєктів мерія виділила 500 000 гривень зі спецфонду. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.